Це Свято-Троїцький духовний центр Православної церкви України, настоятелем якого був протоїєрей ієрей Анатолій Зінкевич. Священик помер у віці 66 років. Анатолій був дуже поважний, гарний, добрий священник, до якого люди гурнулися, до якого люди підходили, який він давав поради, розради, допомагав людям. І він і капеланом був, він і козацтво підтримував. Він все дуже був поважний, добрий священник. Я ходила в ту церкву, і відколи я ходила туди, мені він все підходив, дуже гарні слова все говорив. Мою дитину він хрестив. Я дуже, дуже сумую, наша скорбота за ним. О 9-й годині розпочалась літургія за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем. Поховали отця Анатолія Зінкевича на території Свято-Троїцького духовного центру. Покійний Анатолій Зінкевич, коли почався Майдан, багато разів я бачив його там, серед священників, піднімав дух людей на Майдані. Він був у нас духівником українського козацтва. Ми з ним, я особисто, ми об'їздили майже всю Україну. Чудова людина, яка заслуговує великої поваги і великої шани. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.